Микола Степанович Інграновський – видатний письменник-шестидесятник, поет, режисер, актор та сценарист. З нагоди ювілею ми вирішили запитати місцевих жителів, що вони знають про нього чи знають взагалі. Ходімо. Микола Вінграновський – це… Композитор. Вінграновський? Вінграновський. А, Вінграновський. Це композитор. Давайте зіграємо гру. Я вам даю варіанти відповіді, а ви кажете, ну як вам здається, хто це може бути? А. Це композитор. Б. Робітник року з заводу «Заря». В. Депутат. 100% Б. Тобто це робітник року з заводу «Заря»? Да. Робітник року – це теж непогано, в принципі. Все може бути. Мабуть, десь на заводі «Заря» працював такий Вінграновський. Я, правда, не знаю. Може бути, композитор? Добре, а яке хоча б сторіччя? Не знаю. Музичний стиль, в якому він писав? Не знаю. Микола Вінграновський – це? Ні, зовні такого. Да. Да, знакома. Ну, з історії там щось знакоме, да, вроді? Як на мене, то це література. Конкретно, що написав, я боюся ошибитися. Тому я боюсь сказати. Вінграновський Микола. Ой, він мене теж не знає. Композитор він. Аркас композитор, я розумію. Овертюри «Україна в вогні» чули? Ні, це мені не подобається овертюра така. Я хочу, щоб Україна була в цвітах. Грановського, я пам'ятаю, у нас тут був начальником обласного управління торговлі. Хто такий Вінграновський? Оце депутат, він здається, ближче майданчику. Грановський? Да. Я не знаю такого депутата. Ти не знаєш? Це, можливо, писатель. Грановський? Український. Писатель? Да. Микола Вінграновський – це відомий український композитор. Він написав увертюру «В Україна у вогні». Чи знаєте ви такого? Ні. Ну, ви взагалі про нього не чули нічого? Чула. Микола Вінграновський – це український культурний діяч. Поет. Вінграновський був репресований, якщо не помиляюсь. Застрелили, так. Ага. Отака печальна ситуація. Він відносився до розстріляного відродження, ні? Якщо він шестидесятник, то логічно буде, що в 60-х роках його розстріляли. Так, може на Соловках навіть. Микола Вінграновський – це? Це український поет, ніколаївський поет, який умер у 2002 році. Ось як бачимо, миколаївці погано знають, хто ж такий Вінграновський. Саме тому активісти міста Миколаєва започатковують немало акцій стосовно того, щоб популяризувати ім'я Вінграновського. Адже це видатний наш земляк. Про це й поговоримо з нашими ранковими гостями. Отож, до нашої студії завітали співорганізатори акції Анна Чмельова та Інна Тимченко. Акції «Миколаїв читає Вінграновського». Вітаємо вас, дякуємо, що зранку до нашої студії. Отож, хотілося б дізнатися, по-перше, мотиви ми вже зрозуміли. Звичайно, про Вінграновського треба говорити і говорити, бо мало хто знає. Як бачимо, тільки філологи і тільки учні, які зараз вивчають його в школі. До цього, на жаль, в шкільній програмі Вінграновського не було. Тому зрозумілий мотив, але все ж таки, як ви долучились до Вінграновського? Ну, в кінці лютого ми з дітьми, з подругами, з нашими дітьми вирішили організувати таку маленьку акцію до Дня рідної мови. Ми роздавали вірші українських письменників на Соборній. Угу. І там якраз і побачили, що дійсно Микола Вінграновський – відомий письменник в Україні, а Миколаївщині його дуже небагато знають, тому, знаючи, що в нього очікується ювілей, ми вирішили провести такий от флешмоб. І потім фантазію вже не могли зупинити про те, як саме провести, щоб дійсно більше наших миколаївців познайомити. Угу. Так, дійсно, 80-та річниця від дня народження святкується вже сьогодні, цими днями. Завтра будуть і в бібліотеках різноманітні заходи. Щодо акції, що за ідея все ж таки? Як цей флешмоб був організований? Ну, ми назвали її таку, як творча, літературна, інформаційна акція, угу. Вулична акція. І навіть не очікували такого результату. І до акції долучилось дуже багато людей. Це і викладачі, і письменники –
І люди, пенсіонери, просто да, підходили. Навіть під час проведення ми побачили, що це дуже для Миколаєва важливо, такі акції і по Вінграновському, і також по іншим письменникам. І ми проводили в форматі «Вільний мікрофон». Угу. Тобто можна було підходити, читати, обирати. Ми підготували для людей вірші Вінграновського. Обираєш собі вірш, бо не кожен на пам'ять знає, не всі знають Вінграновського, на жаль. І підходиш і читаєш вірш на свій смак. А коли це проводилося, в якому місті? І чи буде ще? Ми проводили це вчора навпроти Каштанового скверу. От другій годині було. Чи буде ще? Тому що це було за день до скажімо так, офіційного ювілею. Чи сьогодні, можливо, завтра ще будуть повтори? Може, в такому форматі ні. Не завжди у нас ось техніка є, мікрофони вільні. Тому ми дуже вдячні всім, хто долучився, і у нас була апаратура. Але будемо виходити, і бібліотеки будуть долучатися, ось 15 листопада буде така акція, тільки без вільного мікрофона, але голосні читання можна підходити, буде на Соборну теж місце і читати вірші Вінграновського. Ще вчора у нас малюнки приносили діти, і у нас була за кожен вірш цукерочка, це також було. Мотивація була все ж таки. Була. І дорослим і дітям цукерочка. Так, всі ми давали, не тільки дітям. А ще було цікаво, ми зробили таку лотерею сонячну, бо вчора сонечка трошки не було. І у нас був стенд «Микола Вінграновський дітям», де були представлені книжки, які він саме дітям написав. І були конвертики, в кожному конвертики сонечко з побажанням. І в якій книжці знайти ту чи іншу була сторіночка, який вірш по черзі, і люди читали. Але одна жіночка так цим захопилася. Так, захопилася і каже: які гарні у вас тут побажання, можна я всі запам'ятаю? Та беріть і сонечки, і собі беріть, хай це все у вас здійсниться. А взагалі, чи багато людей долучилося до акції? Скільки цукерок роздали, якщо по цукеркам рахувати? О, до речі, цікава думка. Не порахували. Ну, десь 40 кілограмів було. У нас були джеки. Великі цукерки? Так. Ну так. Багато. Спочатку прийшли, ми оголошували на 15-ту годину, тому всі ми, був анонс в мережі соціальній, в Фейсбуці, тому спочатку всі прийшли. І, до речі, Інна, розповісти про ліцей, де ти навчалася, хто був. А, так було приємно. Я закінчила другий економічний ліцей, прийшла вчителька зі своїми учнями. Економісти теж читають Вінграновського. Так. Я, до речі, доцент і кандидат технічних наук, але теж читаю Вінграновського. Ну що ж, це приємно, що долучаються миколаївці до читання Вінграновського. У вас, я дивлюся, є збірничок Вінграновського в руках. Чи є улюблений вірш? Вірш улюблений є дитячий, бо в мене синочку 7 років, ми вчили його разом. І вірш я розповім. Але це збірочка не віршів, це про нього. Письменника Лазурука. Це статті критичні, так? Це не критично. Це есе про подорож автора Лазарука Мирослава. Степовий Сварог. Він подорожував з Вінграновським всією Україною. І це есе про подорож. Тому дуже неймовірна книжка. Я раджу прочитати. А віршик можу розповісти. З задоволенням послухаємо. Мизатий хлопчик, як горобчик. З таким, як сам, до річки йде. Іде над хлопчиками дощик, іде над ними, більш не де, а фіолетово, а синьо, над ними півники цвітуть, цвіте над півниками слива, і абрикоса пахне тут. Ось так, ось так. Ну як завжди, так дійсно, вірші чарують, і дитяча особлива література, тому у вас щось улюблене є взагалі? Що любите, прозу все ж таки Вінграновського більше чи поезію? Поезію, прозу. У мене теж маленький син, йому 5 років, і готуючись, до речі, до цього дня я і не знала про цю оповідання «Сіроманець». Всім раджу почитати, і дорослим, і дітям. Зараз, до речі, в шкільну програму також увійшов цей твір. Це дуже добре, адже ми тут відкривали, для нас Вінграновський там вже відкривається як гуманіст, як людина, яка показує наше місце у Всесвіті, показує, як нам
треба співіснувати ж з тваринним світом, з природою. І ми коли читали це оповідання сином, то він не міг стримати сльози. Я, до речі, була дуже здивована, і ми потім в нього є ще вірш «Пісня сіроманця». І у нас є група, вона заспівала пісню на сучасно. Ці слова сучасно, дуже гарно. І ми були під враженням довгий час від того оповідання. Тому для нас він відкрився і в іншому навіть світі, тому що спочатку для нас він був натхненником, як ідейним натхненником, адже він боровся за відродження української мови, української культури в дуже важкі часи. Те, що ми зараз, в принципі, і український народ і продовжує. Хотілося б все ж таки продовжити тему Вінграновського. У нас є наступний ще сюжет із рубрики «ТЕС-99», так, і пропонуємо вам та нашим глядачам переглянути її. Спалений, спечалений, почалю все життя таврований одним і тим же іменем. Все одно до тебе я причалюю, обніми мене. Зволений одним наскрізним болем, у нейлонових спіжонених роках, прокотився я перекути полем по дівочих снах та іменах. В Дон-Жуани, у алеї стінені, в демагогії, у твісту, в джаз, у вальс. Я тікав, тікав від цього, і мені як тікають тисячі із нас. Наздогнало, обхопило, глянуло, прокляло, простило, обняло, засмутилося, задумалось, поганило, випросталось, звело і повело. Це ім'я моєї долі хвища, це ім'я не лоскут носовий, слухайте, двоногі кладовища на печальній радості моїй. Це ім'я для вас лиш територія, від колиски і до крематорію. Цьому імені ви днюєте і ночуєте, і для вас воно пшениця, порося. Я ще назову його, ви чуєте? Я ще потрясу ним всіх і вся. Я ще пропичу і ще проклацаю кожну душу, груди і чоло. Подонками невігласами змацаним воно іще ніколи не було. Друже, товариство моє чисте, в нас роботи з літа й до зими. Так вже склалось, все життя плямисте, так уже випростуємось ми. А ми продовжуємо спілкуватися із нашими гостями, і ось так під час ще прослуховування цього віршу народилася ідея прочитати про Вінграновська та його слова, критичні так. Слова. Трошки почитаю, бо сьогодні буде подарунком для Вінграновського, якщо кожен, хто нас чує, і просто прочитайте його вірші, відкрити для себе світи Вінграновського. І ось Лазарук отак про нього казав. Він не перечитиме нікому, хто забажає сказати про нього щире і правдиве слово. Сам прожив цим словом. У цьому слові розкошував і страждав. Заради ж слова і віку звікував. І всі, всі слова слова з великої літери. Тому що для Вінграновського слово – це він ним жив. Він жив народом, він, йому боліла Україна. І слово, якщо я кажу слово, оце слово, то для мене постає в уяві тільки Вінграновський. І його образ. Дякуємо вам за те, що відроджуєте славу та ім'я на Миколаївщині Вінграновського. Я думаю, що йому було приємно дізнаватися про те, що є такі свідомі українці, які читають його слово, яким воно подобається. І знаєте, як на завершення хотілося б його ж словами і завершити. Народи мій, як добре те, що ти у мене є на світі. Я думаю, що він би був дуже щасливий, тому долучайтеся до Вінграновського, читайте його вірші. А нагадуємо іще раз вам, дорогі телеглядачі, що сьогодні спілкувалися в студії з співорганізаторами акції «Миколаїв читає Вінграновського» Анною Чмальовою та Інною Тимченко.